Дане відео є складовою частиною інтерактивного навчального посібника з інформаційних систем і технологій в інженерії. Апаратне забезпечення персональної техніки. До апаратного забезпечення, тобто хардвай, обчислювальних систем, відносять пристрої, прилади, що утворюють апаратну конфігурацію. Сучасні комп'ютери та обчислювальні комплекси мають блочно-модульну конструкцію або апаратну конфігурацію, необхідну для виконання конкретних видів робіт. Завдяки чого можливе збирання з готових вузлів і блоків цю конфігурацію. За способом розташування пристроїв щодо центрального процесорного пристрою, Central Processor Unit CPU, розрізняють внутрішні і зовнішні пристрої. Зовнішніми, як правило, є більшість пристроїв введення виведення даних, їх також називають периферійними пристроями, і деякі пристрої призначені для тривалого зберігання даних. Узгодження між окремими вузлами і блоками виконуються за допомогою перехідних апаратно-логічних пристроїв, званих апаратними інтерфейсами. Стандартний на апаратний інтерфейс в обчислювальній техніці називаються протоколами. Таким чином, протокол – це сукупність технічних умов, які повинні бути забезпечені розроблювачами пристроїв для успішного узгодження їх роботи з іншими пристроями. Чисельні інтерфейси, присутні в архітектурі будь-якої обчислювальної системи, можна умовно розділити на дві великі групи – послідовні і паралельні. Через послідовний інтерфейс дані передаються послідовно біт за бітом, через паралельні – одночасно групами бітів. Кількість бітів, що беруть участь в одній посилці, визначається розрядністю інтерфейсу. Наприклад, восьмирозрядні паралельні інтерфейси передають 1 байт, 8 біт за один цикл. Паралельні інтерфейси зазвичай мають більш складний пристрій, ніж послідовні, але забезпечують більш високу продуктивність. Їх застосовують там, де важлива швидкість передачі даних. Для підключення друкуючих пристроїв, пристроїв ведення графічної інформації, пристрої запису даних на зовнішні носії та інше. Продуктивність паралельних інтерфейсів вимірюють байтами в секунду. Пристрій послідовних інтерфейсів простіше, як правило, для них не треба синхронізувати роботу передавального і приймального пристрою, тому їх часто називають асинхронними інтерфейсами. Але пропускна здатність їх менша і коефіцієнт корисної дії нижче, так як через відсутність синхронізації посилок корисні дані передаються і завершують посилками службових даних. Тобто на один байт корисних даних можуть припадати декілька службових бітів. Склад і структуру посилки визначає конкретний протокол. Оскільки обмін даними через послідовні пристрої проводиться не байтами, а бітами, їх продуктивність вимірюють в біти в секунду. Незважаючи на згадану простоту перекладу одиниць вимірювання швидкості послідовної передачі в одиниць швидкості паралельної передачі даних шляхом механічного розподілу на 8, такий перерахунок не виконують, оскільки він некоректний через наявність службових даних. В крайньому випадку з поправкою на службові дані іноді швидкість послідовних пристроїв вимірюють в знаках в секунду або те ж саме в символах в секунду. Але ця величина має не технічний, а довідковий споживчий характер. Послідовні інтерфейси застосовують для підключення повільних пристроїв, друку низької якості чи пристроїв введення та виведення знаків і сигнальної інформації, контрольних датчиків та малопродуктивних пристроїв зв'язку. А також в тих випадках, коли немає істотних обмежень по тривалості обміну даними, більшість цифрових фотокамер.